Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 січня. Сьогодні у випуску. Евакуація студентів. Забута праска спричинила пожежу у гуртожитку СумДУ. Смарт-клас. У Сумах відкрили інтерактивний кабінет, де готуватимуть вчителів початкової школи. Нашестя короїда. Сосновий бір на Баранівці лісівники рятуватимуть разом із місцевими жителями. Весілля у палаці Голіциних. Шлюб за добу тепер можна взяти у Тростянці. У Сумах загорівся гуртожиток Сумського державного університету. Одна із кімнат спалахнула у приміщенні по вулиці Замостянська, 7, де живуть іноземці. З 9-поверхової будівлі рятувальники евакуювали 45 студентів. Кімната на 7-му поверсі загорілась близько 2-ї дня. На місце пожежі негайно виїхали 5 одиниць спецтехніки та 18 рятувальників. Існувала загроза стрімкого поширення вогню. Під час проведення розвідки на 7-му, 8-му та 9-му поверхах вогнеборці виявили 14 осіб, життя яких опинилося під загрозою, оскільки всі вони перебували в димовій пасті та не могли самостійно вибратись на свіже повітря. Даючи людям власні апарати для захисту органів дихання, їхні життя були врятовані. Ніхто не постраждав. Пожежу повністю подолали вже за годину. Ніхто не був на кімнаті в час пожежі. Ніхто не там не був. Тому що це дуже хороше час, всі студенти в заняття і в другу роботу. У кімнаті, що зайнялася, мешкає студент медичного інституту родом із Йорданії. Серед обгорілих речей п'ятикурсника правоохоронці знайшли праску. На місце події виїздили як працівники поліції, так і співробітники МНС. Пожежу локалізували, вогонь пошкодив кімнату гуртожитку, ніхто зі студентів не постраждав. Як вдалося встановити поліцейським, які проводили перевірку, причиною загоряння стала праска, яку студент-іноземець забув вимкнути після того, як нею покористувався. Через необережне поводження із електроприладом, яке призвело до пожежі, з будівлі було евакуйовано 45 студентів. Тетяна Остіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Сосновий бір на Баранівці рятуватимуть спільними зусиллями Сумського лісгоспу і жителів мікрорайону. До такого рішення після гарячого протистояння дійшли на розширеному засіданні громадської ради при обласному управлінні лісового господарства. На початку січня жителі Баранівки виступили проти вирубки дерев, заражених небезпечним шкідником соснових лісів – верхівковим короїдом. Нині люди прийшли на засідання громадської ради лісівників, де зібрались науковці, екологи і громадські активісти, аби обговорити проблемну тему. Про загрозу масового осихання сосни в лісах Сумської області та шляхи його попередження. Лісівники говорять, всихання соснових насаджень – проблема усієї Європи. В Україні заражених короїдом більше 300 тисяч гектарів бору. 45% усіх лісових насаджень Сумщини – саме хвойні породи. Тож екологічні і економічні втрати від нашестя короїда можуть бути суттєвими. По Рухівському лісгоспу виявлено вже 158 гектар, по Кролівецькому – 142 гектара, Актирський лісгосп – 185 гектар, по Ромінському – 300 гектар. У нас на даний момент по області більше 3500 гектар заражено цим короїдом. Єдиним, по суті, безальтернативним методом попередження масового поширення стовбурних шкідників є проведення санітарних рубок, спрямованих на оперативне видалення всіх осередків ураження та подальше створення на цих вирубках нових сіких деревостанів. Лісоводи показують людям відео Баранівського лісового масиву. Світлий колір хвої і руді плями – це вже мертві після ураження шкідником дерева. На даний момент по Сумському лісгоспу перебуває на обліку 77,4 гектара соснових насаджень заселених короїдом. І 6,6 гектара пройдено перед Новим роком на Барановки. Однак сумчани категорично проти санітарних рубок. Побоюються, короїд – це надумана причина, щоб вирубати увесь Баранівський ліс. Вам вигідно продавати дерева, продавати ліс, товариші. Карпати зараз що, пливуть? А ми теж знаходимося на острові. Зараз, якщо ми тут вирубаємо ліс, то я буду затоплена в першу чергу. Я живу на вулиці Піщанській. Ви пропонуєте нічого не рубати? Ні, пропонуємо нічого не рубати. О, не тільки да. Рубати. Да. Депутат обласної ради, мешканці Суми, зафіктуйте, будь ласка, і ми, мешканці, щоб ми вам доводимо до відома. Забороняємо, це перше, вам як державним службовцям витворяти беззаконня. Во-вторых, ми вийдемо всі, мешканці, і будемо обов'язково обороняти.
забирати наш ліс. І ми вам забороняємо. Організовуємо, дуже швидко ми. І у нас буде і Майдан, і автомайдан, і ми тут всі зберемося. Я вам обіцяю, за 5 хвилин. Хорошо, що нас знімають камери. Дуже хорошо. На звинувачення людей лісоводи мають фахові аргументи. Існує електронний облік, починаючи від ділянки на лісосіках і аж до складу готової деревини. Навіть уражені короїдом дерева визначають для рубок не лісівники, а спеціалісти Укрлісозахисту. І ці дерева теж обліковуються за всіма вимогами. До того ж, короїд нищить сосни старші за 60 років. Коли лісу сохне, потім не треба буде говорити, що лісники все-таки винуваті. На даний момент, якщо ми не хочемо потеряти всю Барановку, дальше не потерять насаждение Деревицкого, не потерять Песчанское, не потерять сосну вокруг Сум. Надо убирать. Что вы планируете робить, чтобы зберегти Барановский ліс? Для того, щоб зберегти Барановський ліс, ми попитаємося робити санітарні рубки. А кроме того, якщо будуть очаги 10 соток і більше, що там повнота буде 0,1 і менше, там вже нічого не залишиться. Ми там зріжемо суцільними санітарними рубками, спашемо, посадимо, будемо полоть, огрібати і так далі. І будемо садити там ліс. Долучитись до створення нового лісу запрошує жителів Баранівки і заступник голови обласної ради. Особисто я вже другий рік сажаю з державним підприємством ліс. Я вважаю, що так само і ви можете бути залученими до посадки лісів. Спільна нарада була потрібна, аби здолати недовіру і знайти спільні рішення, говорять лісівники. Говорячи про громадськість, я щиро вам дякую, що ви висловили всі свої думки і побажання. Я надіюсь, що ми зуміли своїми професіональними виступами розказати вам проблему. Ми зуміли, а ми з свого боку почули вас. З сьогоднішнього дня без активу Барановки, я думаю, ні одне дерево ніяке буде не вимічене, не зрізане. Будемо разом підходити і будемо разом вирішувати питання. Не скільки цієї Барановки, я думаю, хтось з вас знайде час, і наші спеціалісти, і ви. У громадах по всій Сумщині мають визначити коло представників, які спільно з лісівниками складатимуть плани обстежень лісових насаджень та санітарно-оздоровчих заходів боротьби зі шкідниками. Таку роботу з людьми лісівники назвали обов'язковою і рекомендують її для всіх лісгоспів на Сумщині. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Навчати і вчитися граючи. Освітянам Сумщини презентували інтерактивний кабінет. Його відкрили на базі інституту післядипломної педагогічної освіти. Смарт-клас стане творчим майданчиком, місцем тренінгів та навчання для вчителів початкових класів, які вже з 1 вересня 2018 року почнуть впроваджувати концепцію нової української школи. Мультимедійний комплекс, інтерактивна дошка з проєктором, віртуальні лабораторії, навчально-програмне забезпечення, планшети. Кожен учень нової української школи матиме індивідуальний простір. Робоче місце вчителя теж оснащене необхідними технічними засобами. Кошти на облаштування тренінгового смарт-класу, а це більше 300 тисяч гривень, виділили з обласної казни. Дуже приємно, що обласна державна адміністрація, обласна рада долучається до процесу формування нової української школи. І це наше завдання – зробити так, щоб вчителі в нових умовах впроваджували нову методику. Навчальний інтерактивний кабінет допоможе вчителю не лише опанувати методику, а й підготувати дитину до сучасного цифрового життя. У нас всі навчання проходять в ігровій формі. Тобто це ігри, але у цифровому вигляді, який можна використовувати на планшетах, смартфонах або комп'ютерах, на будь-яких операційних системах, але вони несуть навчально-дидактичний матеріал, який є для учнів і цікавим, і корисним. Аби підтвердити свої слова, директор мультимедійного видавництва, що є партнером проекту, демонструє, як легко можна опанувати математичні знання початківцям. Знайди всі відрізки, вибери їх. Тобто, якщо ми неправильно зробили, а далі ми все зробили правильно. Виконали завдання повністю правильно, і у нас совиня повністю вилупилась. Тобто ми отримали, як в грі, одну, дві чи три зірочки.
Проект «Розумники» створений для початкової школи та можливості класу значно ширші. Тут працює цифрова лабораторія, яка дозволяє досліджувати і аналізувати різні дані, в тому числі природні явища. Ще одна перевага кабінету – можливість інклюзивної освіти та використання найпопулярнішої в світі комп'ютерної гри «Майнкрафт» в освітніх цілях. Ми розробили спеціальну освітню версію. Вона розрахована для дітей від 3 до 12 років і, відповідно, навчає в спільній роботі, навчає створювати замість відтворювати. А для тих, хто трошки старше, є спеціальний додаток до цієї гри, який дозволяє вчитися програмувати базовим навичкам для того, щоб зрозуміти логіку і навчитися таким речам вже в школі безпосередньо за допомогою вчителя. Технології за принципом «один учень, один пристрій» допомагають засвоювати матеріал всім без винятку, навчають працювати в команді і відповідати за виконану роботу. Чесно кажучи, стою з Миколою Анатолійовичем, заступником, кажу, хоч другий раз іди до школи. Дійсно, настільки цікаво, і я по практиці бачу, як моя дитина, наприклад, використовує такий комп'ютер, і це правда те, що продуктивність підвищується, і бажання у дитини робити шкільні завдання, воно в рази стає більшим. Це говорить про те, що ті методи інтерактивні, які зараз застосовуються під час реалізації концепції нової української школи, вони є досить ефективними. Чотири пілотні школи – Надригайлівська, Краснопільська, Сумська та Шоскінська – працюють за новими правилами. А вже з 1 вересня 2018 року за новим державним стандартом розпочне навчання уся початкова школа. Більше 200 вчителів вже пройшли навчання, решта тренуватиметься в інституті післядипломної освіти. Навчання буде проходити, звичайно, до 1 вересня, тобто готові повинні бути всі вчителі. У нас більше 600 вчителів в області, 609 на сьогоднішній день. Ми кожного знаємо по прізвищу, по ім'я і по батькові, ми з кожним спілкуємося і в електронному вигляді. Школи їздять в пілотні школи, дивляться, як викладається процес. Ми вже можемо викладати це в інформаційний простір, тобто вже видно, як проводяться уроки, як це можна облаштувати, тобто колеги між собою таку комунікацію вже налаштували. Майже 1 мільярд гривень субвенції виділила держава на нову українську школу. Як розподілять фінансування по регіонах, поки невідомо. Тож облаштовувати інтерактивні аудиторії планують за кошти бюджетів всіх рівнів. В будь-якому разі 1 вересня смарт-класи мають відчинити двері у кожній школі України. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. 25 проєктів на понад 38 мільйонів гривень втілили на Сумщині завдяки швейцарсько-українському проєкту. Цього разу співпрацю закріпили підписанням меморандуму між ДЕСПРО, Сумською облдержадміністрацією, обласною радою та ОТГ Глухівського району. Якщо раніше проєкт був направлений на розвиток окремих сіл або міст, то зараз пріоритетний напрямок в роботі – комплексне покращення життя в об'єднаних громадах. За круглим столом в облдержадміністрації меморандум про співпрацю із швейцарсько-українським проектом ДЕСПРО підписують представники обласної влади та об'єднаних громад Глухівського району. Березівську та Шалигінську ОТГ обрали для участі на конкурсних засадах. Треба було відібрати такі громади, які вже мають певний досвід у співпраці з різними проектами, тобто не треба буде починати з нуля, це дуже важливо. По-друге, щоб ті теми, з якими ми працюємо, наші специфічні, там, водопостачання, тверді побутові відходи, стратегічне планування окремих секторів, комунальні підприємства, щоб ці теми були актуальні для цих конкретних громад. Обласна рада своїм першочерговим завданням бачить комплексний розвиток території регіону. Чим краще там будуть умови для життя, тим комфортніше для населення. Важливо, що в період реформ громади можуть покластися на підтримку, в тому числі, і проєктів міжнародної технічної допомоги. Березівська ОТГ ще у 2016 році взяла участь в швейцарсько-українському проєкті. На умовах співфінансування було прокладено 11 кілометрів водогону і створено пункт роздільного збору сміття в селі Слоут.
Вони нам профінансували пункт роздільного збирання сміття і установку його за 130 тисяч. Подрібнювач гілок виділено було на нього майже 100 тисяч. І 50 на 50 ми виділили коштів 65 тисяч, і 65 дофінансувало Деспро для придбання контейнерів для збирання сміття. Ось в такому проєкті ми ще участвували. І плюс придбали спільно ваговий комплекс. Я думаю, що Березівська громада і далі буде продовжувати співпрацю з таким надійним партнером, як Деспро. Майже 6 тисяч – наша Лигинська громада Глухівського району новачок у цій справі. У нас дуже багато питань, дуже багато проблем, які потрібно сьогодні ще час вирішувати. Ми показали, що ми вміємо працювати і можемо працювати. Я думаю, що і подальшому, як і Березівська громада, ми будемо надійними партнерами вашими, а не нашими. В Україні проект Деспро 11 років допомагає органам влади в реалізації реформ, надає методологічну, юридичну, інформаційну та фінансову підтримку, проводить навчання. На Сумщині реалізовано 25 проєктів на понад 38 мільйонів гривень. Усі впроваджені протягом 7 років на умовах співфінансування. Це будівництво та реконструкція водогонів і каналізаційних мереж у сільській місцевості Роменського, Конотопського, Кроловецького районів. Мікропроєктів з міського водопостачання. У місті Кроловець побудовано магістральний водопровід протяжністю 700 метрів і придбано 2 насоси. В місті Ромни проєкт щодо будівництва магістрального водопроводу в мікрорайоні Засулля, який розпочатий спільно з проєктом Деспро, продовжувався згідно міської програми модернізації і розвитку централізованої системи водопостачання міста Ромни. Підписаний меморандум про співпрацю буде спрямований на економічне зростання не конкретного села або міста, як було раніше, а на комплексне покращення життя в об'єднаних громадах. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Ошукані вкладники компанії Nomac Invest 10 років чекали на квартири, за які заплатили, і змушені чекати ще. Суд визнав незаконним рішення виконкому про звільнення від пайових внесків будівельної компанії «Федорченко», яка погодилася надати житло 35 родинам. Будівництво 10 поверхівок по вулиці Інтернаціоналістів 35 без пайового внеску. Таке рішення на користь будівельної компанії «Федорченко» прийняв виконком міськради за умови надання квартир 35 ошуканим вкладникам Nomac Invest. Прокуратура вважає, що рішення незаконне і звернулася до суду. Натомість на судовий розгляд, який триває з півроку, вкотре не з'являється відповідач – представник виконкому. Третя особа – будівельна компанія «Федорченко» – просить залучити до розгляду справи ошуканих вкладників Nomac Invest. Рішення впливає на права і обов'язки інвесторів, які мають отримати квартири в будинку, який не може бути введено за вимогами закону про регулювання містобудівної діяльності. Він не може бути введений в експлуатацію без вирішення питання пайової участі. Це клопотання суд відхиляє, мовляв, розгляд стосується рішення виконкому, а не процесу отримання квартир. Також відмовляють у допиті начальника управління капітального будівництва Віталія Шилова та Володимира Братушки, представника Державного фонду сприяння молодіжному будівництву. Натомість суд задовольняє клопотання про залучення у якості свідка Віктора Федорченка, керівника будівельної компанії. Переходять до пояснень сторін. На даний час збудовано лише 2 будинки із 10, 8 будинків не збудовано. Тобто достеменно невідомо, скільки забудовник витратить коштів на 8 будинків, невідомо, коли він буде їх будувати. Як правильно зазначив начальник управління капітального будівництва на одному із засідань постійних комісій, що він не знає, коли вони будуть збудовані, через 3 роки, через 4, через 5, які будуть ціни і затрати забудовника. Тобто це буде вартість 300 мільйонів, або це буде вартість 500 мільйонів, або 700. Тобто неможливо зараз прорахувати, скільки бюджет втратить в майбутньому. Представники компанії «Федорченко» наполягають. Вже понесли значні втрати, бо дали житло 16 вкладникам, а через судові розгляди не можуть надати житло ще 19, які хочуть квартири саме на «Інтернаціоналістів-35».
Територіальна громада міста передала під забудову земельну ділянку. Це 4,4 гектара, вартість якої 9 мільйонів. Вона нам звільнила нас від сплати пайових внесків. Це 14 мільйонів. 14,9 – це є розрахунки, це 23 мільйона. Що потратила будівельна компанія? Будівельна компанія надала квартири вартістю, це не звільнення, вартістю 26 мільйонів. Це не просто взагалі цифра, це є довідка незалежного експерта, який оцінив вартість квартир станом на 15 рік. І ці 36 квартир, вартість їх складає 26 мільйонів. Далі, те, що будівельна компанія виконує роботи по прокладці мереж, по електро, газу, водопостачання, каналізації, це 36 мільйонів. На це є кошторисні витрати. Свідок у справі Віктор Федорченко запевняє, будівництво розпочали, бо виграли тендер від управління капітального будівництва. Готові були навіть купити ділянку. Якщо б мені от цю землю віддали, я б з удовольствием на аукціоні купив, у мене не було проблем. Ви поймите нас правильно, за 10 років, уточніть, ні одного разу аукціону не проводилося. Скільки я раз виступав по цьому питанню? За домовленістю із міською радою компанія Федорченко зобов'язується надати квартири ошуканим вкладникам і за це звільняється від сплати пайового внеску. Це закріплено в договорі та рішенні виконкому, втім прокурори запевняють, воно суперечить інтересам держави. Мені поступили такі звернення, я не повірив в це, що прокурор області сказав, що я не дам працювати компанії Федорченко на ринку. Ну, якщо він мені не дасть, по тисячу чоловік людей, я не вірив до сьогоднішнього, тому що Матівчука я знаю давно, і що з городської прокуратури. Так? От по суті, йде давлення. Ви ж розумієте, справа не тільки в вашому суді, а ще в нескольких судах, зі сторони прокуратури, із-за того, що я требую від них виконати свої обов'язки. На судових дебатах представник управління капітального будівництва просить закрити справу. Рішення було прийнято відповідно до вимог закону про регулювання містобудівної діяльності та порядку залучення і розрахунку розміру пайових коштів. І фактично наша думка повністю тотожна поясненням представника товариства компанії Федорченко. Прокуратура ж наполягає на скасуванні рішення про звільнення від пайових внесків. На 5-й годині засідання суд йде до нарадчої кімнати. Адміністративний позов заступника прокурора Сумської області в інтересах держави в особі Сумської міської ради до виконавчого комітету Сумської міської ради третьої особи товариства за межною відповідальністю будівельно-виробнича компанія Федорченка, управління капітального будівництва та дорожнього господарства про визнання незаконним та скасування рішення задовольнити. Визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від 23.08.17 року номер 464 про звільнення товариства за межною відповідальністю будівельна виробнича компанія Федорченка від сплати пайового внеску замовників будівництва у розвиток інфраструктури міста Суми. Представники компанії Федорченко із рішенням суду не погоджуються і планують подати апеляційну скаргу. В результаті прийняття такого рішення буде відстрочено введення в експлуатацію будинку на невизначений час, доки цей спір не вирішиться, тому що не вирішено питання пайових внесків. Тому люди не зможуть повноцінно володіти своїми квартирами, вселитись, прописатись і так далі. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Дев'ятнадцятого січня православні святкуватимуть водохрещі. Занурення в ополонку – одна із традицій свята. Аби крижане купання було безпечним, на Сумщині визначили та облаштували місця, де чергуватимуть рятувальники. Ополонка на Пслі в районі Харківського мосту та біля Здибанки – традиційні місця, де щороку влаштовують йорданські купелі. Працівники комунальних служб і водолази напередодні водохреща впорядковують навколишню територію. Сейчас очищаем ледовую поверхность от мокрого, очень мокрого снега. Вскроем ледовую поверхность и проведем водолазное обследование непосредственно ледяной купели. Уберем от всяких остатков бытового мусора нашего человеческого. Лед очень и очень опасный, пробивается практически с одного-двух ударов. Просьба всех отдыхающих, всех купающихся заходить только в те места, где подготовленные купели –
На ледовую поверхность не выходить, потому что это чревато провалом. Вода очень холодная, близко к нулевой. Человек в такой воде может пробыть не более 3-4 минут. На Сумщині визначені офіційні місця проведення святкових заходів. Організовані 47 тимчасових постів, де чергуватимуть представники місцевих органів влади та рятувальники. На Сумщині безпеку в місцях, спеціально визначених для масового купання людей, забезпечуватимуть 121 чоловік особового складу, а також 20 одиниць спецтехніки підрозділів управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. В черговий раз звертаємось до жителів та гостей Сумської області. За жодних обставин не виходьте на тонку кригу. Пам'ятайте, занурюватись в ополонку можна лише в спеціально визначених для цього місцях, де забезпечують чергування рятувальники. Серед правил, яких варто дотримуватись – не вживати спиртне і не вдягати слизьке взуття. Перед зануренням розігріти тіло і бути в ополонці не більше 10 секунд, адже крижана вода для організму – стрес. Дітей не можна залишати без нагляду дорослих. Після купання – рушник, теплий одяг і гарячий чай. А ще добрі думки, тоді хрещенська вода і справді матиме цілющу силу. За матеріалами обласного управління ДСНС АТВ. Друге місто на Сумщині приєдналося до проєкту Мін'юсту «Шлюб за добу». Відтепер швидко одружитися можна не лише у Сумах, а й в Тростянці. Хто став першою парою, яка скористалася послугою, де пройшла весільна церемонія і хто став свідками молодят – дивіться у сюжеті. І ми вручаємо вам ці свідоцтва про шлюб. Нехай перший і єдиний у вашому житті сімейний документ. Будь ласка, бережіть його. І показуйте своїм дітям і розказуйте, що одного щасливого зимового дня в красивому палаці відбулася ваша щаслива подія – народження вашої сім'ї. Едуард і Марія познайомилися 7 місяців тому. І з весіллям вирішили не чекати. Обоє сумчани, проте особливу для себе церемонію, забажали провести у незвичайному місці – палаці Голіцина у Тростянці. Засніжена панська садиба, затишний парк та перлина шоколадного міста, круглий двір. Все, аби відчути себе у казці, говорять молодята. Дуже гарно, якась тут є ейфорія, якась така аура. Саме Тростянець став другим на Сумщині містом, де можна взяти шлюб за добу. В обласному центрі така можливість з'явилася у січні минулого року і одразу здобула популярність серед молодят. Адже це не лише швидко, але й оригінально. Учасниками проєкту, зізнаються Едуард та Марія, стали неочікувано для себе. Адже насправді досі не зрозуміли, що офіційно одружені. Можна сказати, що сюрпризом, тому що неочікувано дату. Так, що, ну, дату, в принципі, підбирали. Да. Ну, щоб точно, то позвонили буквально за два дні. То вирішили спробувати так. І дати збіглись 18-18. І познайомились теж 18-го. Протягом минулого року у Сумах за добу взяли шлюб 318 пар. Не відставати вирішили і у Тростянці. Тростянець давно вже став фестивальною столицею всієї України. І Слобожанщини теж. Я переконаний, що з цим початком нового проєкту «Шлюб за добу», в якому ви перший такий крок робите, я переконаний, теж успішно, Тростянець стане шлюбною столицею України. Вперше «Шлюб за добу» у Тростянці організували влітку на фестивалі «Схід-рок». Тоді весілля зіграли дві пари молодят. Церемонія була експериментальною. Нині ж послуги сервісу надаються офіційно. Перевагою такої інновації, говорять в управлінні юстиції, є швидкість та відсутність черг. Бачимо, що результати говорять самі за себе і є бажаючі одружуватися саме в рамках цього проєкту і отримувати свідоцтво про одруження саме в зручний для них час, у зручному місці. У нас у планах дуже багато, так скажемо, ідей позитивних відносно того, щоб зробити опен-офіс взагалі в місті Суми, щоб можна було всі процедури отримувати в найкоротший термін. Аби зареєструвати шлюб за добу, слід зробити кілька легких кроків. Саме головне – це волевиявлення. Ви маєте бажання, ви можете сьогодні завітати до міста Суми і вже до міста Тростянець, взяти відповідні документи – це паспорт або ж посвідку відносно того, що ви легально перебуваєте на території України, якщо це іноземці, і визначитися з датою і з місцем і прийти на власне своє весілля. Завдяки сучасному сервісу в Україні вже побралися 24 тисячі пар. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.